Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Шість здорових звичок, яких потрібно почати дотримуватися якомога раніше, шановні мої друзі. Перша здорова звичка – це вчасно лягати спати. Дорослій людині потрібно від 8 до 9 годин сну. Саме такий період відпочинку допомагає зберігати високий рівень продуктивності і знижує ризик померти передчасно через захворювання. Як розвинути цю звичку, друзі? Режим дня – це не порожній звук. Якщо лягати спати приблизно в один і той самий час, то поступово до потрібної години почне хилити у сон автоматично. Інша справа, що легко пропустити час відбою, якщо зайняти чимось цікавим. На допомогу прийде будильник. Звичайно, друзі, ставити звукове повідомлення прямо впритик не потрібно. Налаштуйте його трохи заздалегідь, щоб залишився час на вечірні ритуали, на кшталт чищення зубів чи читання. При цьому краще не переглядати новини і не гортати стрічку соцмереж. Смартфон, в принципі, варто відкласти, адже блакитне підсвічування екрана може порушити вироблення гормону мелатоніну і перешкодити засинанню. Друга здорова звичка – це робити зарядку. Достатньо, друзі, регулярно витрачати декілька хвилин на прості вправи, щоб відчути ефект. Зарядка покращує самопочуття, когнітивні здібності, допомагає зберігати м'язи гнучкими, сильними і здоровими. Як розвинути цю звичку, друзі? На зарядку потрібно не так вже й багато часу, тому виділіть його та починайте займатися. Якщо не готові вставати раніше заради традиційних ранкових вправ, перенесіть її на комфортний період. Зарядку зручно поєднувати із іншими справами. Наприклад, вирішили подивитися серію улюбленого серіалу або відео на YouTube. Витратьте цей час із користю. Наступна здорова звичка – це більше ходити. Довгий час необхідним мінімум вважалися 10 тисяч кроків. Останні дослідження цю догму похитнули. Однак незмінним залишається одне – ходити корисно. Тому варто робити це регулярно. Прогулянки допомагають боротися зі стресом, покращують зір і продовжують тривалість життя. Ну і як, друзі, розвинути цю звичку? Не треба різко вставати з дивана і вирушати у 20-кілометровий похід. Ваше завдання – рухатися сьогодні більше, ніж вчора. Зробити це просто і складно водночас, адже тут немає чарівного секрету. Щоб більше ходити, треба ходити. Якщо ви заводите машину, щоб проїхати 2 кілометри, або їдете на громадському транспорті до сусіднього кварталу, маса можливостей для ходьби прихована саме тут. Наступна здорова звичка – це збалансовано харчуватися. Організм потребує білків, жирів, вуглеводів, вітамінів і мінералів. Все це він отримує завдяки збалансованому різноманітному меню. Іншими словами, якщо ви день за днем жуєте варену курячу грудку із огірком, це неправильне харчування. Так само, як і раціон, що складається із булочок і шоколадок. На вашому столі повинні бути овочі, крупи, м'ясо або інші джерела білка, якщо ви вегетаріанець. І це допоможе залишатися здоровим і сповненим сил. Як розвинути цю звичку, друзі? Здорову їжу часто вважають несмачною, але це несправедливо. Якщо відійти від фанатизму і тих самих варених грудок, виявиться, що можна їсти практично все. Відмовлятися від не надто корисних смаколиків не обов'язково. Просто нехай вони складають не більше 20% вашого раціону. Наступна п'ята здорова звичка – це тренувати мозок. Для збереження молодості мозку його потрібно навантажувати роботою. Щоб процес був ефективнішим, ви повинні або пробувати щось нове, або вирішувати знайомі завдання незвичайними способами. У цьому випадку в мозку будуть формуватися нові нейрошляхи. Важливий елемент розвитку мозку – це читання. Книги роблять вас розумнішими. Причому не тільки підручники. Навіть читання романів прокачує мозок на різних рівнях. Є ще один бонус. Воно ефективно бореться зі стресом. Досить 6 хвилин на день, щоб зменшити його рівень на 68%. Крім того, книги допомагають сповільнити вікову втрату пам'яті, підвищують концентрацію, розвивають уяву і позитивно впливають на сон. Ну і як розвинути цю звичку, друзі? Виділіть хоча 15 хвилин на день на вивчення чогось нового. Зробіть слова на іноземній мові, навчіться грати на музичному інструменті,
ходіть новими маршрутами і досліджуйте місцевість. Спробуйте якесь ремесло. Корисно все, що змушує вас мислити нестандартно. І остання здорова звичка із цієї добірки, шановні мої друзі, це звичка контролювати фінанси. Здавалося б, до чого тут здоров'я? Проблеми з фінансами підвищують рівень стресу і призводять до сварок. Все це згубно відбувається на психологічному і фізичному здоров'ї. Крім того, через відсутність заощаджень, ви можете звернутися до лікаря пізніше, ніж цього вимагає ситуація. Наприклад, півроку тому досить було поставити пломбу, а сьогодні потрібно видалити зуб. Як розвинути цю звичку, друзі? Почати варто із фіксації всіх витрат, щоб розуміти, куди йдуть гроші і в якій кількості. Коли ви оволодієте цим мистецтвом, починайте складати бюджет на місяць і рік. Ось такі здорові звички, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося. Тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.